Це робочий кабінет тернопільського актора Михайла Безпалька в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Тут він готувався до виступів та відпочивав у перервах, розповідає завідувачка літературно-драматичного відділу Ірина Папуша. Тут його робоче місце. З народним артистом України В'ячеславом Хім'яком вони ділили свій тут вільний час в репетиціях, в дискусіях, в розмовах до вистави і після. На жаль, воно сьогодні без нього. На сцені театру зібралися актори, щоб хвилиною мовчання вшанувати пам'ять свого колеги. У червні Михайлові Безпальку виповнилося 85 років. У цьому театрі він працював від початку його створення, розповідає директор Борис Репка. Від нас сьогодні вночі відійшов старішина нашого театру, історія, людина, яка до останнього часу нам давала найбільше інформації про наш театр. В нього було дуже багато, багато ролей, більше 200 ролей. І були вони головні ролі, і були другорядні. Він казав, що маленьких ролей не буває, і, власне, він це доказував своїм життям. Серед улюблених ролей Михайла Безпалька – професор у виставі «Гуцулка Ксеня» та «Святий Миколай», в образ якого він перевтілювався під час новорічно-різдвяних свят, розповідає Борис Репка. На цих кадрах з архівного відео Михайло Безпалько розповідає, найважче у його роботі – відвідувати дітей у лікарнях. Виходиш з палати, привітав дітей, роздав подарунок, виходиш, і нема чим, на шитирний спирт мені дають, щоб я відійшов, стряхнувся. Це треба все перенести, і воно відкладається. Але нічого, ви знаєте, я вдячний, вдячний, тому що дітвора настільки для життя заряду дає. Тому я щасливий чоловік, може тому і довго так живу. У 2020 році Михайло Безпалько став головним Святим Миколаєм України. Люся Давидко виконувала роль Снігурки у парі з актором. Розповідає, познайомилася з ним, коли ще була студенткою. Я так пам'ятаю ті години, коли нас випускали виставу, до першої ночі, до другої. Він приходив, студенти, там в 18-й кімнаті, буханка хліба і тюлька, ідіть перекусіть, бо ви всі тут голодні. І ми йшли в ту кімнату, лупали той хліб за 16 копійок, їли ту хамсу, якої вже зараз немає. Такий він був, отакий він опікувався. Дуже добра людина, позитивна, дуже. Сім'янин прекрасний, як друг, як товариш, прекрасний. Юрій Черненко з гумором згадує про актора. Каже, він був вимогливим до себе і до колег. Він завжди був або в світлому костюмі, або в вишиванці, або в тому капелюшку. Він навіть, от, якщо костюм Діда Мороза, він має бути красивий. Він має бути, він весь час і вуса собі підмалює. Він був дуже дотошний до гриму, до костюму, до образу. Він був строгий. Він бурчав, дуже часто бурчав, хотів сваритися. Бу-бу-бу-бу. Він не злий, а такий буркутун. Бо я його вже застав, він вже був трошечки старший. Він нас викладав грим. Він дуже гарний був як педагог. Більше 60 років на одній сцені з Михайлом Безпальком грала ролі акторка Віра Самчук. Це ціла епоха нашого театру відійшла. Чому? Він дуже багато всього пам'ятав. Починаючи із театру нашого, наш театр був на вулиці Франка, де зараз кінотеатр базувався. Пізніше побудували цей і перейшов. І починаючи з звідтіля. За всіх героїв і героїн. Він розповідав за всіх режисерів, знаменитих режисерів, особливо обурювався, що про Геліоса Ярослава Томовича, то, який так підняв театр, ну от мало згадують. Народний артист України знімався в фільмах, був красивий, мав голос, гарний баритон і дуже органічний, він дуже талановитий актор. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.